Маленькій Ангелінці всього 9 років. Сьогодні вона майструватиме ляльку-мотанку. Підготувала тканину, нитки. Залишилося найменше – навчитися її виготовляти. Мене ще ніхто не вчив, але мене навчать. У роботі жодних складних елементів. Намотувати тканину, закріплювати нитками. Але скільки позитивних емоцій. Адже ніколи іграшка не виходить однакова, щоразу інша. А ще ця лялька-мотанка не має на обличчі традиційного хреста, а тому цілком іграшкова. Яка має на обличчі хрест, вона є не іграшковою, не ігровою. Це лялька, яка була вироблена на якісь певні бажання. А з цією лялькою можна гратися. Можна її, як кажуть, будь-що робити. Головне, як кажуть майстрині, працювати з добрими помислами. Адже вони ще й оберіг від усього злого. Лялька-мотанка завжди має виготовлятися у хорошому настрої, піднесеному настрої і світлими думками. Це рахується з давніх давен. От ляльку-мотанку виготовляли для дитинки, в колисочку клали маленькій дитинці ляльку-мотанку, щоб оберігала від злих духів. Цю ляльку з цією лялькою-мотанкою дитинка гралася, поки не виросла. За іншим столом також кипить робота. Тут роблять іграшкових тварин. У них є заготовки, вони мають розмалювати різними кольорами, веселими, яскравими. А потім, в залежності від того, кого хоче, чи зайчика, чи лисичку, чи собачку, вже вирізають і доклеюємо. Сьогодні день повністю присвячений дітлахам. Вони майструють іграшки, ліплять з пластиліну, водночас заряджаються позитивними емоціями у компанії артистів. Такі заходи для малечі організовують спеціально до Міжнародного дня захисту дітей. Але потрібно не тільки веселитися чи майструвати, а й отримувати подарунки, без яких нині жодна дитина не залишиться. Такий захід, я вважаю, що він просто робить дітей більш щасливішими. І нас, дорослих, ми долучаємося до того, щоб зробити дітей щасливішими, теж добрішими. То, звичайно, свято святом, але, як то кажуть, приз в кінці має бути. На святкування приїхали понад 70 дітей з 8 населених пунктів Закарпаття. Це будинки сімейного типу. Сьогодні усі вони щасливі та усміхнені. І нехай кожен їх день, не тільки сьогодні і не тільки у свято, буде сповненим радості.